Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус вийшов на гору і закликав тих, кого сам хотів, і вони прийшли до нього. Він призначив 12, аби були з ним, і щоб посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Він призначив 12 і дав Симонові ім'я Петро, а Якову Заведеєвому та Йоанові, братові Якова, дав ім'я Воанергес, тобто сини грому, і Андрія і Філіпа, і Вартоломея, і Матея, і Тому, і Якова Алфеєвого, і Тадея, і Симона Кананіта, і Юду Іскаріотського, як і віддав його. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Ми сьогодні почули в Євангелії список 12 апостолів, які були поруч з Ісусом Христом протягом Його місії на землі. І, якщо чесно, мало знаємо про них. Принаймні, мало знаємо про більшість із них. Звичайно, про Петра знаємо багато чого, про Андрія, але уже не так багато знаємо про інших із апостолів, які були також покликані Ісусом Христом, наприклад, про Вартоломея. Мало чого це знаємо. Але знаємо, що вони були 3 роки з Ісусом Христом. І все, про що говориться в Євангелії, вони все це свідчили. Якщо там говориться в Євангелії, Ісус пішов туди, то і Вартоломея, і інші пішли також і туди. Якщо щось зробив Ісус, то там було в присутності цих апостолів. А те, що сталося пізніше, після Воскресіння і зізлання Святого Духа, то вже не так відомо нам. Маємо кілька традицій різних, старих, дуже древніх деяких з них, але не знаємо, наприклад, скільки братів у них було, скільки сестер, хто був батьком цих деяких із цих апостолів, хоча знаємо про Йоанна, наприклад, що він був званим Заведеєвим, бо батько носив таке ім'я Заведей. Але не про всіх знаємо все. Знаємо натомість найголовніше, що Ісус знав їх. Не це ми знаємо їх, але Ісус знав їх. Молився за них. Молився, щоб Бог Отець дав знак, кого покликати, щоб він став фундаментом церкви. Кого? Із всіх моїх учнів, кого покликати в апостола. І він перебував в молитві всю ніч, перед тим, як обрати уже конкретних осіб. Він перебував в спілкуванні з Богом Отцем. Кого ти хочеш? І він не знав чітко, кого він обрав. Я впевнений, що він не знав з самого початку, хто може бути зрадником. І знаєте, все одно він обрав його. Юду Іскаріотського. Хоча я впевнений, що Ісус Христос уже знав чітко серед всіх моїх, хто може стати зрадником? Все одно, і обрав його, дав шанс. Потім залежить уже від кожного, чи я буду віддавати своє життя, чи віддам своє життя за Ісуса, чи віддам життя Ісуса. Це вже залежить від кожного. Але Юда Іскаріотський був також обраним. Так само і сьогодні можемо також і думати, Бог бачить мене. Це тобі здається, що ти йдеш за Ісусом Христом. Але насправді це було зовсім навпаки.
ти йдеш за ним, бо на початку Ісус знав тебе і обрав тебе. І тобі здавалося, що це ти, може, зустрів Ісуса, чи в церкві, чи під час якісь, ну, наприклад, реколекції, чи під час випробувань, хтось тобі розповідав про Ісуса, і тобі здавалося, що це ти зустрів Ісуса. Але насправді це було навпаки. Ісус шукав всі ці можливості так, щоб зустрітися з тобою. І Він керував цю всю твою, всю твою історію для того, щоб саме в той момент ти міг бачити Його. І сказати, як і апостолі, да? Я піду за ним. Так що насправді, хоча я починав цю проповідь з тим, що мало знаємо про апостолів, насправді знаємо те, що найголовніше. Бог знав їх по імені. Навіть і Він поміняв ім'я деяких із них. Так що по імені знав, настільки це було важливо для Ісуса також ім'я своїх апостолів. Не так просто масивно кликав людей, а просто конкретно, індивідуально, особисто. Наскільки це було також важливо для Ісуса, що Він навіть і сам давав нове ім'я деяким із цих апостолів. Конкретно, індивідуально, бо Він не знав характер, наприклад, Йоанна, ну, сини Вуанерхи, сини Грому. Да? Знаючи характер, наприклад, цих апостолів. Ну, ви маєте такий характер, що ви сини Грому. Да? І Ісус знав дуже добре цей характер цих апостолів, і знав дуже добре всі якості кожного із цих апостолів, і покликав їх. Сьогодні можеш бути впевненим, що Ісус також дивився на тебе по імені, і Він обрав тебе. І можемо це впевнено говорити. Ісус не кличе масу. Ісус кличе осіб. Індивідуально. Конкретним способом, шляхом, ніжно веде історію кожного з нас, щоб ми могли його зустріти. Також і серед всіх учнів, також і кличе інших осіб, щоб вони продовжували цю апостольську місію. Я також не знаю, хто саме з них, але я знаю, що за моїми священствами стоїть один із цих апостолів. Я не знаю, чи це є Петро, чи це був Філип, чи це був Яків. Не знаю. І неважливо. Але я знаю, що за моїми священством стоїть один апостол. Що маю на увазі? Апостоли вибирали єпископів, щоб вони були головами церкви після самих апостолів, як вони вже вмирали. Да? І ці єпископи також рукоположали інших, щоб вони були, скажімо так, служителями також в церкві, щоб вони співпрацювали з єпископами. Це є пресвітери, священники. Щоб вони також брали участь в апостольській місії. Так що, це передавалось покоління за поколінням. Один єпископ рукоположав наступного єпископа, цей єпископ і свою чергу наступного. І всі ці єпископи також і рукоположали та єсвященників. Але за всією цією чергою, на початку цієї черги стоїть один із апостолів. Так що це апостольське служіння, ця ніжність Ісуса Христа, ця любов Ісуса Христа до нас і досі продовжується і сьогодні. В кожному з нас, в кожному, котрий носить ім'я християнина. І доказ того є те, що і досі є ці апостоли, які були вибрані Ісусом Христом, досі є, триває ця апостольська сила, духовна влада, яку дав Ісус Христос цим апостолам. Доказ цієї присутності, цієї ніжності Ісуса Христа до нас, до всіх, це також і те, що і по імені також кличе деяких хлопців, ти йди, будь сьогодні також
апостолом. Продовжуй, щоб через тебе була також ця апостольська влада, яку я дав колись Петрові, Філіпові, Янові і всім іншим. Ісус дивиться на нас індивідуально. Кличе нас по імені. Паш, Маш, я тебе хочу. Ти будь зі мною. Хочу, щоб ти увірував в мене. І веде твою історію, щоб ти міг зустріти сьогодні Ісуса Христа. Нехай Господь Бог дасть нам Духа Святого, щоб ми насправді відкрилися на цей голос Ісуса, котрий хоче увійти в спілкування, в діалоги з нами. Він говорить, інша справа, чи ми слухаємо, але Він говорить постійно. Нехай Ісус Христос дасть нам Святого Духа, щоб ми відкрили своє серце, щоб ми відповіли на цей голос Ісуса Христа, котрий нас кличе.